Під будівлею облдержадміністрації євромайданівці вимагають відставки керівника Михайла Добкіна. Обіцяють, що не припинять блокування, доки Добкін і Кернес не залишать свої посади. Зараз триває мирний мітинг. Працівників установи на роботу пропускають. Сам же губернатор проїжджав повз будинку рад, автівка з Добкіним зупинилася. Не намагаючись зайти в будівлю, він сказав журналістам, що провів робочу зустріч щодо питань забезпечення життєдіяльності області. А от де саме він її проводив, не повідомив.